острів Крим. Скажіть, будь ласка, чи це дійсно блокада з українського боку? Чи використовується ця блокада у перемовинах з Російською Федерацією? І чи можна очікувати, що туди заборонять постачати продукти? Дякую вам. Я прошу пробачення. Намагаємося знайти відповідь на запитання, яке було поставлене. Ні. Прошу ще раз BBC, будь ласка, озвучте. Чи по блокаді в Криму? Про блокаду в Криму, чи використовується це у перемовинах з Росією? По-перше, немає ніякої блокади Криму. Є заходи, які забезпечують захист України від диверсійних груп. Поки що вважалося неприйнятним в умовах терористичної загрози, коли без догляду поїзди і автобуси спокійно подорожували і завозили до нас, в тому числі тих осіб, які представляють загрозу для існування держави України. Зараз опрацьовується питання, яким чином налагодити ефективний догляд і перевірку цих засобів пересування. Наскільки мені відомо, зараз вже прийнято рішення про дозвіл руху легкових автомобілів, які тільки тому, що там легко забезпечити догляд транспортного засобу і забезпечити безпеку. Ми не збиралися і не збираємося використовувати блокаду, тим більше не збираємося використовувати механізм як елемент тиску. Але ми будемо робити все можливе для того, щоб захистити мир та спокій українських громадян, в тому числі і від терористичної загрози. Тому рівень інтенсивності догляду, як на лінії зіткнення щодо окремих регіонів Донецької і Луганської областей, так і на лінії Перешейку, буде забезпечуватися з дуже підвищеною пильністю, особливо напередодні свят. У нас поступила інформація, що є загроза, і Україна буде діяти відповідно. Я вважаю, що це є абсолютно зрозуміла позиція, яка підтримується не тільки Україною, і українськими громадянами.